you got children's church today? Yes? Okay. Діточки, можете спуститися вниз. Для вас буде заняття. There you go. Буде вам легше і нам. Ми в середині серії проповіді про реформацію. Ми беремо 5 неділь, щоб пройти ці 5 тези. Минулу неділю почали сола скриптура, тільки Слово Боже. Сьогодні подивимося тільки Христос, solus Christus, Christus, only Christ. Минулу неділю ми говорили, що тільки Слово Боже, і були 4 такі характеристики. Перше, що Слово Боже є натхненне, це ось чому ми його слухаємось. Друге, що нема помилки, особливо в оригіналі. А третє, що Слово Боже є ясне. Все, що потрібно для спасіння, можна прочитати, зрозуміти. І четверте, що воно є достатнє. Нічого іншого не треба додавати до нього через те, що все, що ми потребуємо для спасіння, для побожного життя, ви вже його маєте в своїх руках. Так? Сьогодні подивимося на другу частину цього, а це є тільки Христос. І тільки Христос, якщо ви були в нинішній школі, ви вже чули, що воно трошки проєднує, тримає все разом. Бо після того буде тільки благодать, тільки віра і тільки слава Богу. Так? Так що тільки Христос воно нібито тримає все разом, але хоч всі 5 йдуть разом. Є 2 такі важливі аргументи щодо тільки Христос. Перше, що особа Ісуса Христа є унікальна. Винятковість цього, the exclusivity of his identity. У цьому є згода. Так? Цебто реформатори і церква офіційна 500 років тому назад вірили, що це є так. Була згода, що Ісус Христос є особиста особа. Так як Він ніколи ще в світі щось не існувало і більш не буде таке існувати. Вони були згідні в цьому. Питання було те, що Ісус Христос зробив, як цю працю на хресті, як воно сходить до людей тепер. У цьому не було згоди. Католики мали таку позицію. Ну, давайте скажемо так, через те, що я хочу, щоб ви правильно думали про це. Коли ми тепер говоримо про різні деномінації, ми кажемо, ось католики, православні, п'ятдесятники, методисти, пресвітеріани. І до якоїсь міри різниця є в тому, як вони тлумачують деякі місця Слова Боже. Ось яка є різниця. Ми всі маємо ту саму Біблію, але ми по-іначому трошки її тлумачимо. Ось 500 років тому назад цього не було, через те, що була тільки одна церква. Тільки одна. Цебто позиція, яку церква в той час мала, це була наша позиція так само. Ми від неї вийшли. Цебто, коли ми кажемо католицька позиція, можливо, краще сказати, що церква Ісуса Христа в того часу так вірила про Ісуса Христа. Так? Що вони казали? Церква казала, що вони є посередником праці Ісуса Христа, Його спасіння. Цебто посередник означає, що той, хто роздає благодать і спасіння. Розумієте? Цебто те, що Ісус Христос Господь зробив, як воно сходить і торкає кожного з нас, воно мусить перше перейти через церкву. Церква є посередником. Церква розпоражається тим, що Ісус Христос зробив. Що мене вчили? Ось що мене вчили. Коли ти прийняв хрещення, Бог прощає всі гріхи до того дня. Та це. Так? Цебто, коли ти прийшов, ти охрестився, Бог прощає всі гріхи до дня хрещення. А після того ти мусиш через церкву отримати прощення.
Як ти отримуєш? Через іспит, через сповідь. Дякую. Треба встановити це все. Через сповідь, так? Через те, що священник, уповажений священник, помолиться правильно над хлібом і над чашею, і воно стає тілом і кров'ю Ісуса Христа. І коли ти береш його, спасіння піддається тобі знов. І гріхи твої, які ти тепер маєш, прощаються. Вони це вчили. Через добрі діла. Ти прийшов і сказав, що ти щось грішив. І церква каже, іди, зроби добре діло, і Бог тобі простить. Так? Чи прочитай 100 разів молитва «Отче наш», чи щось там, щось інше. Тобто церква казала, так, спасіння від Ісуса Христа, Ісус Христос, але те, що Він досягнув, воно тільки передається через служіння церкви. І через те вони вчили, що ти можеш молитися до Марії. Помолися до Марії, що Марія пішла до Ісуса Христа і попросила тобі прощення. Або молися до святих через те, що святий може підступити до Ісуса Христа і сказати, прости йому її, вони просять, так? Ось у чому реформатори казали, ну, мені здається, нам здається, що церква помиляється в цьому. І для чого? Для того, щоб показати цю помилку, вони дуже велику добру роботу зробили через те, що вони мусили пояснити краще і уточнити, що сталося на Христі. І ось їхній аргумент. Перше це є, що праця Ісуса Христа є достатня. Вона є достатня. І як вони пояснюють? Вони кажуть, що Ісус Христос мав потрійну посаду. Перше – посада пророка. Друга – посада священника. Третя – посада царя. Jesus was prophet, he was priest, and he was king. Перше – пророк. Яка функція є пророка? Так говорить Господь. Так? Тобто пророк проголошує те, що Господь йому сказав говорити. Він провадить слова Божі для людей. Він каже їм те, що Господь хоче, щоб вони знали. Ми знаємо, що Мойсей казав у пустині, колись Бог после пророка, подібний до мене. І тоді їм каже, слухайтесь його. До народу. Іван, перший розділ, перший вірш, каже, що Слово Боже прийшло через Ісуса Христа. І не тільки Слово, а сам Ісус Христос був Словом. Тобто Ісус Христос не тільки є пророк, що говорить слова святі, а Він сам є Слово Бога. І через те, євреї в перший розділ, перші два вірші, завжди тут пояснює трошки більше цю думку. Багато разів, багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, що Його настановив за наслідника всього, що ним і віки Він створив. Що послання до євреїв каже? Каже, що Господь говорив раніше через пророків, але останнє слово від Бога в теперішніх часів – це Ісус Христос. Більше іншого слова не буде. Зло Бог не буде говорити, Він тільки тепер останнє говорить через Ісуса Христа. Тобто нова заповідь, яка є встановлена через кров Ісуса Христа, буде промовлена Ісусом Христом. Ісус Христос є останній пророк. Ось що реформатори вчили. Друге, священник. Яка є функція священника? Більш-менш заступатися за народ. Ти вибираєш група людей, наприклад, левити. Від цієї групи людей ти вибираєш ще меншу групу, якусь родину, які будуть священники. Від цієї групи вибираєш одного, що буде первосвященник. І праця цієї групи, священство, це є прийти і стати заради народу, представляти перед Богом, приносити жертву.
Це і функція було священника. Євреїв 5.1 пояснюється. Каже, кожен був перший священник, що між людей вибирався, настановляється для людей на служіння Богові, щоб приносити дари та жертви за гріхи. Так? Настановляється, вибирається від людей, щоб приходили, приносили жертву. Забачте, що він каже в Євреїв 7.26 про Ісуса Христа. Отакий був потрібний нам первосвященник, святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, що вищий на небесах, що потреби немає щодня, які первосвященники перші приносити жертви за власні гріхи, а потім за людські гріхи, бо він це раз назавжди вчинив, приніс самого себе. Закон бо людей ставить перед священниками, що немочні мають, але слово клятви, що воно за законом ставить сина, який досконалий навіки. Що каже послання до євреїв? Що Ісус Христос, як перший священник, переносить раз назавжди жертву за всіх. І він кладе своє тіло. Тобто він є останній священник. Після цього вже більш не потрібно священника. Через те, що Ісус Христос є унікальний. Він за себе не мусить приносити. Він є без гріха. Він є досконалий первосвященник, щоб заступитися за всіх нас. І третє. Реформатори кажуть, що Ісус Христос виповняє роль царя. Яка була основна функція царя? Ну, в Адамі ми бачимо через те, що Бог уклав прообраз свій в Адама. Він сказав, ти будеш панувати над всім. І пізніше через Давида і свої нащадками, наслідниками, він хотів бути царем. Тобто цар буде один, який буде панувати, який буде воювати, який буде зберігати. Так? Переможець над гріхом, над дьяволом. І ось, що Ісус Христос є. Рим'янам 1.3.4 каже, ця добра звістка про Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа. Як людина він походить з роду Давидового, але Духом Святим був проголошений могутнім Сином Божим завдяки воскресенню із мертвих. Цебто апостол Павло каже, що коли Ісус Христос є воскреслий із мертвих, він є офіційно коронований цар над царями. Це то він переміг наш найгірший ворог – смерть. І через те, тепер Ісус Христос, його функція була бути пророком, бути священником і бути царем. І реформатори кажуть, це вистачає, що церква не мусить мішатися в цьому. Через те, що він все це сам досягнув. Нам не потрібно посередність. Те, що сталося на хресті, воно прямо йде до людей. Питання, що справді сталося на хресті? Через те, що якщо ми зрозуміємо, що сталося там, ви розумієте Ісуса Христа. Якщо ви розумієте Ісуса Христа, ви розумієте все Слово Боже. І ось де було цікаве питання, що точно сталося? Найкраща відповідь дає Рим'янам 3:23-26. Давайте ми так трошечки подивимося в деякі слова. Бо всі зрішили з позбавленням Божої слави. Так? Всі. Позбавлені це, то ти не маєш права бути перед Богом, перед Його славою. Ти можеш його бачити. Але дарма виправдуються, бачите цю справу, це слово, його благодаттю. Цебто ти був неправедний, тепер ти стаєш праведний. Дармо, так? Через відкуплення, що в Ісусі Христі. Кого він відкуплює? Від кого? Кому він платить? Гріхи? Дьяволові? Самому Богові? Ось це було питання, так? Відкуплення. Що його Бог дав у жертву примирення? І друге слово. Примирення в крові через віру. Щоб виявити свою правду через відпущення. Інше слово. Давніше вчинені гріхів. За довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду,
за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса Христа. Багато, так? Апостол Павло так пише. Одне речення, що половина Біблії іде. Що він тут так каже? Більш-менше він каже наступне. Ми є дуже винні перед Богом. Ми такі винні, що ми ніколи не можемо заплатити за нашу вину. Один, що може заплатити, це є Бог. Але людина мусить платити. Бог не може прийти і сказати, я заплачу за них. Людина мусить заплатити. І ось Ісус Христос приходить. І завжди, що Він каже, що всі гріхи до Ісуса Христа Бог довго терпів. Цебто Він чекав, що прийде Ісус Христос. І хоч вони приносили всі ці жертви, але Бог затримав свій справедливий суд до того, коли Ісус Христос прийде, щоб покласти на нього справедливу кару за всі гріхи до Ісуса Христа. Не тільки це. Але коли Ісус приходить, не тільки Він довго терпить до цього часу, але Ісус Христос бере всі гріхи від Його смерті до кінця цього віку. Ви чуєте? Бере, чекає, не карає до Ісуса Христа. Кладе всю свою кару на Ісуса Христа. Але так само всі гріхи, один раз назавжди, всі гріхи наперед, Він кладе на Ісуса Христа. І Ісус Христос відкупляє нас від кару, яку справедливий Бог мусить дати через те, що якщо Бог міг сказати, я махну рукою, і хай всі гріхи пропадуть. Він не був би справедливий. Ісус Христос мусить задовольнити справедливість Божу. Навіть один маленький гріх мусить бути покараний. І на Христі ось що сталося. Ісус Христос в особі людини заплачує за всі наші гріхи. Тепер, що це практично означає? Дві речі. Є майбутнє і теперішнє. Майбутнє. Колись прийде у вашому житті день, де, може, ви будете свідомі, будете знати, я вже з цього ліжка більш не встану. Може, будете свідомі, може, ні. Але коли прийде той день, ти можеш думати, треба було більше зробити, а може, чому я стільки переживав, чому я не забув задоволеність з того всього доброго, що Бог мені давав. Але в кінці-кінці ти будеш мати тільки одне, за що ти можеш зловитись. Що ти віриш про Ісуса Христа? Якщо ти віриш, що те, що Він зробив на Христі, є достатньо, то ти будеш по-інакше вмирати. Бо коли ти вмреш, або ти впадеш у руках любимого Ісуса Христа, або ти будеш падати віковічно. І то все, що, та все, що будеш мати, коли прийде твій смертний день, ти не будеш згадувати те, що ти робив, те, що ти заробив. Так каже Еклезіаст. Все те, що ми зараз маємо, є дар, і ти нічого не можеш з собою взяти. Прийде й той момент, і тільки буде Ісус Христос і ти. Все. Псалом 23. Коли піду долиною смертної тіні, хто буде при мені? Добрий пастир при мені. Ось чому є важливість, чи є справді тільки Христос. Через те, що в той момент або ти віриш, або ти не віриш. Чи те, що Ісус Христос зробив, є достатньо чи ні. І теперішній день. Ви знаєте, що є дивно, є, що Ісус, праця Ісуса Христа є така дорогоцінна, така цінна, що не тільки, ну, давайте так скажемо, Адам і Єва, а? Ісус Христос помер за їхній гріх.
що Ісус Христос мусив зробити, це взяти Адама і Єва, поставити їх назад в Едемський сад і сказати: добре, попробуйте ще раз добре жити. Ви маєте все своє життя правильно прожити. Я заплатив за цей гріх. Але Ісус Христос це не робить. Його кров є така дорогоцінна, що Адам і Єва тепер, нібито вони все своє життя правильно жили. Коли ти кажеш: так, я приймаю кров Ісуса Христа, ти накладаєш на себе особу Ісуса Христа. І не тільки прощається, що минуле було, але тепер Бог дивиться на Сергія, і він не бачить Сергія, а бачить Ісуса. І він дивиться на мене як людина, що ні один, один гріх не згрішив. Не один. Ось яка є сильна Божа спасіння через Ісуса Христа. Не тільки прощає, а робить тебе праведним перед ним по віки віків. І тепер я стараюся свято жити не щоб отримати спасіння, а через те, що я його маю. Це то я стараюся жити згідно Слова Божого, не через те, що якщо ні, Бог відбере від мене щось, а я хочу через те, що я знаю, що я перед ним стою, в Ісусі Христі праведний. Ісус Христос взяв всі наші гріхи. Скільки гріхів, ви думаєте, одна людина в своєму житті грішить? 80 років прожила. Скільки гріхів? Давайте один гріх на день. 365 гріхів 80 років. Приблизно буде 29 тисяч, щось таке. То тільки один гріх. Уявіть собі мільйони-мільйони людей. Всі ці гріхи. Просто не можна собі уявити, скільки гріхів. За один маленький гріх кара смерть, відлучення вічності від Отця. Ісус Христос бере все це на свій хрест. І твій гріх, мій гріх, і гріх всього людства. І тепер дармо, каже, повір, і будеш мати праведність, будеш мати прощення, будеш мати примирення. Скільки разів я показую на цей хрест, коли проповідую? Багато, так? Я вам обіцяю, що наступні всі проповіді буду старатись, якщо вийде мені, постійно показувати на хрест. Чому? Нема нічого іншого варто проповідати. Нема. Коли ми більше будемо пізнавати, що цей хрест означає, наш Ісус Христос буде більший. І я думаю, що мій Ісус Христос установився. Згадайте мої страждання. Через те, що тільки через страждання ти правильно розумієш Ісуса Христа. І якщо ти правильно розумієш Ісуса Христа, ти правильно розумієш Слово Боже. Так що давайте станемо перед цим столом, згадаємо страждання Ісуса Христа, як його тіло ламалося, як кров текла. Згадаємо, що Він замінив нас. Це наше тіло мусило бути. А Він замінив за нас, Він став заради нас. І тепер ми є праведними перед Богом. Ми маємо доступ до слави Божої. І смерть, яку належала нас, Ісус Христос взяв. Фактично, мені здається, що святий Франциск сказав це. Християнин тільки одну смертю знає. А це, коли він є охрещений. То все. Мир за цей світ і встав до нового життя. Нехай Господь допоможе, хай Святий Дух допоможе, відкриє більше цієї сили на сьогодні. Амінь. Амінь. Заспіваємо ще одну пісню і перейдемо до спомин про Ісуса Христа.